Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп визнав Єрусалим столицею Ізраїлю. Згодом туди з Тель-Авіва перенесуть американське посольство. До цього лише сам Ізраїль визнавав Єрусалим своєю столицею. 1995-го Конгрес США ухвалив рішення перенести туди посольство Штатів, але відтоді американські президенти щопівроку блокували закон. Так минулого тижня мав зробити і Дональд Трамп. Чому ж передумав? Дивіться у сюжеті. Настав час офіційно визнати Єрусалим столицею Ізраїлю. З такою заявою виступив президент США Дональд Трамп. У своїй промові Трамп назвав це довгоочікуваним кроком для просування мирного процесу на Близькому Сході і досягнення мирної угоди між Ізраїлем та Палестиною. Перенести посольство США в Ізраїлі до Єрусалима Трамп обіцяв ще під час передвиборчих перегонів. 95-го року Конгрес США ухвалив законопроект про перенесення до постанови до невизнаної столиці Ізраїлю. Та всі попередні очільники США відтоді щопівроку підписували президентський акт, який блокує перенесення посольства. Так зробив і сам Трамп у червні. Черговий документ мав бути підписаний минулої п'ятниці. Натомість у Білому домі провели спеціальне засідання. Минулого тижня відбулася зустріч у ситуаційній кімнаті Білого дому. Це була відкрита дискусія, досить тривала. Мої поради президентові з цього питання є конфіденційними. Це лише між мною та президентом. Я знаю, що держсекретар обговорював це питання з лідерами країн. Та зараз ми чекаємо рішення президента, тож я не можу прокоментувати це питання. Ще до офіційної заяви Трампа рішення про перенесення посольства засудили лідери арабського світу. Представники Європейської комісії та азійських країн, зокрема Китаю та Японії, кажуть, визнання Єрусалима столицею Ізраїлю призведе до нової хвилі насильства і дестабілізації в регіоні. Поки почекаємо і побачимо, що конкретно скаже президент. Проте повідомлення, які до нас надходять, викликають занепокоєння. Ми вважаємо, що Єрусалим має бути частиною фінальних домовленостей між Ізраїлем та Палестиною, врегульованих шляхом переговорів. І, звичайно, ми не будемо переносити британське посольство. Те, що Єрусалим – єдина і неподільна територія Ізраїлю, тамтешні депутати закріпили законом. Кнесет ухвалив його ще 80-го року. Втім, Радбез ООН документ засудив. Східну частину міста своєю столицею вважає палестинська автономія. Майже всі держави розташовують свої посольства в Тель-Авіві. Винятком є дипостанови Болівії та Парагваю. Вони розміщені на околицях Єрусалима. Ірина Мілошевська, Анна Романовська. Новини на Першому.